18 вересня 2021 року Україна разом з мільйоном активістів 180 країн світу вийде на Всесвітній день прибирання. Українці із міста, містечок, сіл та селищ об'єднаються заради досягнення спільної мети – порятунки планети від сміття. На цю тему буде з нами спілкуватися Юлія Мархель, координатор Всесвітнього дня прибирання в Україні, президентка Всеукраїнського молодіжного руху «Let's Do It Ukraine». І ось ми чекаємо на її відповідь. А я хочу нагадати для тих телеглядачів, які щойно доєдналися до нашого прямого ефіру і, мабуть, не почули всю нашу інформацію, яку ми підготували, хочу зараз зробити такий маленький анонс і нагадати та розказати про те, про що ми розмовляли всі ці 2,5 години. Вплин бізнесу на політику та політичну корупцію можна усунути шляхом реформ систем правосуддя. На цю тему ми поговорили з Богданом Бондаренком, експертом з конституційного права. Ви щойно почули його, він висловив свою думку з цього приводу. Якщо ви пропустили, то можете знайти всю інформацію на нашому YouTube-каналі та в наших соцмережах. Також говорили в спочатку нашого інформаційного блоку, що Україна не може порівнятися з Афганістаном, адже наша країна вже понад 7 років протистоїть одній з наймогутніших армій світу. І український народ спочатку стримував агресію лише власними зусиллями. Про це сказав президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю телеканалу CNN. Мали також всю інформацію, ви зможете знайти в наших соцмережах. Також новина, що Офіс Генпрокурора розслідує 297 кримінальних правопорушень щодо журналістів. З початку поточного року зареєстровано 182 кримінальні справи за фактом правопорушень стосовно журналістів. Загалом на даний час розслідується майже 300 кримінальних справ. Про це написала на своїй сторінці у Фейсбуці генпрокурорка Ірина Венедіктова після підписання з медійними організаціями меморандуму про співпрацю, який передбачає подолання безкарності атак на журналістів. Ось такі новини та багато інших тем та новин і свіжої та актуальної інформації ми підготували та спілкувалися в наших прямих ефірах. Ще раз нагадую, всю інформацію зможете знайти на нашому YouTube-каналі. А ми змогли доєднатися до Юлії Мерхель, координаторки Всесвітнього дня прибирання в Україні та президентки Всеукраїнського молодіжного руху «Let's Do It Ukraine». Юлія, доброго дня, дякую, що ви разом з нами і як ви нас чуєте? Доброго дня, дуже добре чую. Дякую, що ви доєдналися до нашого прямого ефіру. І тож вже чекаємо на вашу відповідь. Розкажіть, будь ласка, про сам проєкт, коли все буде проходити, як плануєте все організувати і хто буде присутнім. Тож, Всесвітній день прибирання буде в Україні 18 вересня. Це захід щорічний, акція міжнародна. В 180 країнах світу вона відбувається. А також в Україні буде 24 області задіяна, столиця України буде задіяна, Одеса буде задіяна. І зараз Україна готується дуже потужно, тому що вже понад 2000 локацій зареєстрованих попередніх, централізованих, на яких буде відбуватися організація акції. Також є індивідуальні, сімейні локації. Тобто підготовка вона йде в регіонах, там де погода стане на заваді, оскільки синоптики нас не радують на суботу зараз, то там акція буде переносена на тиждень далі, на 25 число. Тому 18 вересня о 10:00 Всесвітній день прибирання. Ось всі деталі на сайті letsdoitukraine.org, а одеситів запрошуємо на центральну локацію в Дюківський сад, там буде величезне прибирання. Розкажіть, будь ласка, ось я бачу, що є така інформація, будуть колективні прибирання, індивідуальні прибирання, цифрове очищення. Що все це означає? Розкажіть більш детально, будь ласка. Колективні індивідуальні прибирання – це будуть прибирання там, де ми запрошуємо всіх громадян долучатися. І просимо, щоб вони брали пакети, перчатки, виходили на місця відпочинку, забруднені місця і доносили свої сміттєві пакети до сміттєвого баку. А цифрове прибирання – це для людей, які не зможуть долучитися вживу. Вони можуть чистити свої телефони, комп'ютери від зайвої інформації, від спаму, видалити 100 однакових фотографій, звільнити свою пам'ять для того, щоб не накопичувалися
цифрові відходи і не зберігалися десь на величезних серверах, які є металобрухтом величезним. І тому ми закликаємо всіх чистити свої телефони і комп'ютери, також долучаючись до Всесвітнього дня прибирання. Насправді цифрове прибирання потрібно робити щодня. Якби різні форми, різні формати будуть, на кожній локації буде звичайне прибирання, на деяких будуть майстер-класи проходити, на деяких навіть концерти. Тому дивитися все потрібно, всі анонси на сайті, на офіційних соціальних мережах і долучатися до такого прекрасного дня і, звичайно, планувати вже наступнорічну акцію разом з нами. Буде багато сміття. Що з ним потім робити, з цим сміттям? Там, де є можливість, будемо сортувати, закликаємо сортувати і здавати на переробку. Ми створили recyclingpoints.org національну мапу пунктів прийому вторинної сировини. Тож, якщо ви знайшли найближчий пункт прийому вторинної сировини, там є контактна особа, контактний телефон, ви можете наносити його на мапу. І таким чином під час акції наповнювати її і здавати на переробку, і навіть тим громадянам, які прийдуть і долучаться до локації, агітувати, щоб вони сортували щодня і користувалися найближчим пунктом вторинної сировини, тобто, щоб давати своє сировину на вторинну переробку. Як буде проходити акція саме в Одесі? Буде декілька локацій централізованих, також анонси вже є на сайті, і ще в четвер ввечері на офіційному сайті буде фактично всі централізовані локації опубліковані, можна буде зв'язуватися з координаторами. І, звичайно, можна просто робити маленьке прибирання в себе, там, де зручно, прямо біля свого дому. Хто буде приймати участь з медійних чи з відомих людей в акції також буде приймати участь? На сьогоднішній день у нас акредитовуються голови обласних державних адміністрацій, мері міст. На центральній локації в Києві буде міністр молоді та спорту України, міністр довкілля пан Роман Абрамовський, буде перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова. Також запрошуємо, зараз іде акредитація повноважних послів іноземних держав в Україні. Онука прибратиме біля свого дому, Наталка Карпа в себе, багато зірок, багато блогерів долучаються. І в першу чергу інформаційно, в другу вони також виходять 18 вересня на Всесвітній день прибирання. Юлія, наостанок ще раз вас попрошу розказати, де можна знайти детальну інформацію, якщо хтось пропустив наш зараз з вами прямий ефір і хоче ще раз почути та прочитати. Розкажіть, будь ласка, де це все можна знайти? На офіційному сайті letsdoitukraine.org. В новинах, на сайті, контакти, центральні локації, абсолютно все. Також буде опублікований сьогодні-завтра бриф для координаторів, які тільки долучаються, хто тільки захотів стати координатором і буде робити свою міні-локацію. Тому ми це всі рекомендації, всі інструкції, всю інформацію публікуємо на офіційному сайті. Дякую, Юлію, за інформацію. Дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. 18 вересня, ще раз нагадую, Україна разом з мільйоном активістів 180 країн світу вийде на Всесвітній день прибирання. Українці із міст та містечок, сіл та селищ об'єднаються заради досягнення спільної мети, а саме порятунку планети від сміття. Деталі всі розказала нам Юлія Мархель, координаторка Всесвітнього дня прибирання в Україні, а також президентка всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it, Ukraine». Таку інформацію маємо на цю годину. Дякую, що були разом з нами. З вами була я, Ірина Стрябко, та вся команда 7-го телеканалу. Не перемикайтеся. Надалі на вас чекає новини від моїх колег, тож залишайтеся, а я з вами прощаюся.